Останнім часом у зв'язку з поширенням коронавірусу в мережі з'явилося чимало порад стосовно того, як уникнути інфікування. Частіше мити руки, носити маски та користуватися антисептиками. Проте, чи правильно ми це робимо? Миття рук. На долонях можуть осідати збудники багатьох хвороб – грипу, ротавірусу, навіть сальмонели. Не кажучи вже про коронавірус, який за дуже короткий період змусив світ мобілізуватися. Краще рідке мило для того, щоб не залишати контакти на твердому миї, відкриваємо воду і починаємо мити руки. Намочили цю водоньку набрали мило. 20-40 секунд можемо собі в голові рахувати цю кількість часу і починаємо з таких рухів. Кругові руки ладоні, так. Потім йдуть проміжки пальців однієї руки, проміжки пальців другої руки. Після цього переходимо на тильну поверхню, проміжки руки, раз, два. Після цього складаємо таким чином пальчики, щоб вимити нігтєві пластинки і кінчики пальців. Так. І залишилися у нас руки, це великий палець, який не досить є у хорошому доступі для його очищення. Після того, як ви помили такими рухами великі пальці, переходите на зап'ястя і можете знімати. Закривати кран треба не очищеною долонею, а за можливості – ліктем. Витирати руки бажано одноразовим паперовим рушником. Після того, як ви їх помили з милом і водою, треба обробити їх дезінфікуючим розчином, якщо такий є в наявності. Для того, аби правильно обробити руки антисептиком, треба знати, яка кількість необхідна для якісної дезінфекції. Адже, як показує практика, більшість думає, що достатньо всього одного пшика. Нам для цього потрібно 3 мл дезрозчину. Як це виміряти? Виміряти дуже просто. Якщо є такий дозатор на дезрозчиновий, як у нас на рідкому милі, то на цей дозатор цією частиною руки ми маємо натиснути два рази. Раз, два. Це буде та кількість, яка вам необхідна для того, щоб знезаразити ваші руки. Після запровадження карантину знайти антисептики стало важче, оскільки люди масово почали їх розкуповувати. Натомість чимало українців почали виготовляти їх вдома на спиртовій основі. Вони дієві за однієї умови. Як написано по рекомендаціях Міністерства охорони здоров'я, дієвим є антисептик, який має концентрацію алкоголю в своєму складі від 60 до 80%. Тобто, якщо горілка 40%, вона частково дієва, але не повністю. Тобто, якщо це людину заспокоїть, вона може це зробити, це використати. Але насправді дієвим застосуванням антисептика це є відсоток 60-80. Ще одним обов'язковим елементом карантину стала маска. Але, як показала практика, не всі люди знають, як, кому та скільки часу її носити. Є маски хендмей, які виготовляються самостійно, вони просто з тканини фільтруючої або з марлі. Їх можна виготовити самостійно вдома. Є маски на зав'язках, вони досить непрактичні, тому що ці зав'язки дуже важко зав'язати самому на задній поверхні потилиці. Тобто ми розуміємо, що ця маска не дуже практична, хоча вона є хірургічною, вважається ефективною і добре фільтрує. І є маска дуже хорошого зразка, це практична маска для використання із резиновими дужками, яка натягується дуже легко і зачіплюється за вушка людини. Є додаткові методи захисту, які ви можете зараз спостерігати на вулиці, це більш серйозні, вони звуться респіраторами. Є такий респіратор, є такий ступінь захисту FFP2 і тільки, якщо тут у нас є маркировка FFP1, це означає, що це маска для технічного використання при якихось роботах, які можуть попередити, ці маски можуть попередити якісь попадання якихось великих частинок в дихальні шляхи. Тобто, для того, щоб захистити себе від вірусів, нам потрібні респіратори FFP2, FFP3 і тільки такі.
Найбільш ефективною дія маски є впродовж перших півгодини до години носіння, залежно від інтенсивності забруднення. Через 2 години вона стає вологою від того повітря, що видихає особа, та перестає ефективно захищати. Здоровим людям немає сенсу її використовувати на вулиці. Водночас маску варто обов'язково вдягати особам, які мають прояви застуди чи гострих респіраторних вірусних інфекцій, а також особам, що здійснюють безпосередню опіку за хворими. Медична маска є одноразовою та підлягає утилізації після використання. Перед тим, як одіти маску, ми попередньо маємо помити руки. Помити руки з проточною водою і милом. Берете чистими руками нашу масочку за ці лямки резинки і заводите її за вушка, завели. Тут у нас є така полоска, щільна, така податлива. Вона має братися отак 2 пальчиками і зачіплюватися на переніссі, щоб робити фіксацію щільною. І нижній край нашої маски ми натягуємо таким чином, щоб закрити максимум підборіддя і розправити маску на вашому обличчі. Оділи маску. Після цього, як ми оділи маску, одягаємо верхній одяг. Одягаємо шапку і одягаємо, якщо вже до повного захисту, одягаємо рукавички. Тобто рукавички в даному випадку ми одягаємо самі останні при виходу з дому. Оділи рукавички, захистили себе повністю верхнім одягом, взяли ключі, відкрили двері, вийшли, закрили і з торбинкою пішли в магазин. Зробили все, що нам було потрібно, з магазина повернулися. Перчатки на руках. Маска на обличчі. І хочу зазначити, що якщо ви на вулиці взяли і почали торкатися зовнішньої поверхні маски, то це є неправильно, тому що маска передбачає мінімальний дотик до своєї зовнішньої поверхні під час її використання. Тобто ми мусимо розуміти, що вся концентрація зараженого повітря, вона буде формуватися на верхній, на зовнішній частині маски, яка у вас на обличчі. Повернулися додому. Перед тим, як почати ці всі речі знімати, пам'ятаємо про безпеку і пам'ятаємо про почерговість. З чого будемо починати? Самі найінфікованіші 2 речі на вас зараз в даному випадку – це перчатки, якими ви всюди торкалися, і маска. В першу чергу будемо знімати перчатки. Зайшли, відкрили ключами двері, зайшли, закрили за собою двері, знімаємо перчатки. Як зняти перчатки? Чіпляє за серединку перчатки так, щоб перчатка завернулася до середини. Завернулася до середини і сховала всі ті речі, які там знаходяться на зовнішній поверхні. Друга перчатка береться за внутрішню її сторону і завертається в такому вигляді. Зразу кидаєте в смітник для подальшої утилізації. Кинули в смітничок, тоді можемо братися за маску. Маску знімати тільки за резинки, за дужки, які знаходяться за вухами. 1, 2. Взяли маску і зразу викинули у смітничок. Заборонено спускати маску на підборіддя, а потім знову її використовувати. Не торкайтеся до неї під час носіння, оскільки маска просікає частками, що містять слиз, мікроби та віруси. Таким чином, сама стає джерелом інфекції. Після того, як маску зняли, руки так само треба помити. Також хочеться наголосити, що обробці підлягають речі, якими ви найбільше користуєтеся. Це телефони, ключі, ручки та комп'ютерна клавіатура. Дезінфікувати їх треба так часто, наскільки це можливо. Загалом, дотримуючись всіх цих порад, знизити ризик зараження вірусними інфекціями можна звести до мінімуму. Будьте здорові!